Привіт, друзі! Гляньте, яка класна курточка для дівчинки від популярного бренду Джордж. Вона достатньо тепленька, тому підійде для холодної осені та навіть зими. Зверху у нас йде ось такий класний принт і також вологостійкий і вітронеподобний матеріал, тобто ідеально підійде для прогулянку навіть у погану погоду. Маємо тут ось такі прикольні рюші і після талії вона йде така трішечки розширена, як у формі спіднички. В комплекті йдуть ось такі класні рукавчики з плюшевою підкладочкою всередині, які додатково на липучку можна підклеїти або приклеїти, щоб не загубити. Ось так. Розчіпається на зручний замочок захисту від прищібань. І всередині йде ось така легесенька, класна плюшева підкладочка, яка буде додатково утепляти і також наповнюючи силікон. Капюшончик йде достатньо місткий, також з плюшевою підкладочкою, капюшончик не відщібається. Курточка дуже стильно виглядає, така у формі спіднички і дуже тепленька. Щоб вдало обрати її розмір, не забудьте подивитись таблицю розмірів на сайті ilovemommy.com.ua. Бажаємо вам вдалої покупки!